ще одна лінія, яка чітко окреслює, наскільки вулиця змінилася за більше ніж 100 років. Ми впізнаємо обриси храму Діви Марії Ангельської, монастиря Капуцині вже згаданого, але ось ця лінія забудови дійшла до нашого часу лише частково, тому що на її місці з'явилися інші споруди, житлові, торгові, торгово-розважальні. І, можливо, хтось ще пам'ятає ось цю зону входу в теперішній торговий центр «Скайпарк». Ну, але ми точно вже не пам'ятаємо специфіку бракування Вінниці 110-річної давності. Прошу наступний слайд. Трошки ближчий ракурс до перехрестя з сучасною вулицею Соловйова. Тобто та ділянка, яку ми асоціюємо з зупинкою трамвайною біля Макдональдсу, Ліверпулем з цією такою відпочинковою зоною, яка сформувалася досить нещодавно. Прошу наступний слайд. Це, відверто кажучи, ось ця і наступна фотографія, дві найулюбленіші, як на мене, які чітко демонструють, наскільки жвавою, особливою була соборна в той час, на початку 20-го століття. Це перехрестя сучасної вулиці Соборної і вулиці Миколи Богданова.